Є такі твори, які традиційно ми їх також виконуємо з року в рік. Це такі як попурі на новорічні теми і гурту Аби, і в лісу родилась ёлочка, як то кажуть, і новорічні твори. І програма така цікава, вона включає твори і наших українських композиторів, і такі як Френка Сінатра. В цьому році зробила наголос більше творів Френка Сінатри, Елли Фіцджеральд і наших українських композиторів.